В ефірі новини. У цій студії для вас працюватимемо ми, Наталка Літоринська. І Андрій Годованець, а також команда журналістів телеканалу ТВА. Вітаємо. У цьому випуску ви побачите. Захист Тимошенко передасть до Генпрокуратури чергову заяву про злочин. Приводом став звіт Комітету Ради Європи з питань протидії тортурам. Протести під Укравтодором. Мешканці українських сіл скаржаться на відсутність пішохідних переходів. Російський опозиціонер Олексій Навальний закликає москвичів вийти на Болотну площу. Кандидат у мери Москви не визнає свого програшу на виборах. Європа викрила чергову брехню української влади. Про це заявляє донька Юлії Тимошенко Євгенія. Вона посилається на результати висновку Комітету Ради Європи з запобігання тортурам, що був оприлюднений 5 вересня. Захисники екс-прем'єрки планують подати заяву про злочин до Генеральної прокуратури. Також родина Тимошенко направить відповідну скаргу до Європейського суду з прав людини. За словами доньки, Юлія Тимошенко досі не отримувала жодної пропозиції щодо лікування за кордоном. Цей звіт і свідки, і інформація, яка дійшла від свідків, це і є доказом того, що була порушена стаття 3 Європейської конвенції щодо моєї мами. Як ЄСПЛ буде розглядати це, ми не знаємо, ми тільки направимо їм. Минулого тижня Комітет Ради Європи з запобігання тортурам оприлюднив свій звіт. На основі спілкування з українськими в'язнями за 2012 рік вони підтвердили практику тортур і знущань у буцегарнях. Комітет, серед іншого, також закликав українську владу забезпечити дотримання лікарської таємниці стосовно Тимошенко. Підписання угоди про асоціацію з ЄС закриє перед Україною двері до Митного Союзу. Зокрема, Україна не зможе обрати для себе єдиний митний тариф. А отже, і про єдину митну територію годі й мріяти. Про це заявив перший віце-прем'єр Росії Ігор Шувалов на зустрічі прем'єр-міністра Російської Федерації Дмитра Медведєва з віце-прем'єрами. За словами Шувалова, таких же висновків дійшли і міжнародні правники та незалежні юристи. Вони проаналізували норми, прописані в угоді про асоційоване членство у зону вільної торгівлі між ЄС і Україною, а також основні норми Митного Союзу. Сам же Дмитро Медведєв упевнений, українська влада стоїть напередодні переломного моменту в економічних відносинах з Росією. Я думаю, що це мають розуміти усі, включаючи людей, які живуть на Україні, включаючи громадян України, що це ключовий політичний вибір, який сьогодні робить керівництво України. Грузія обіцяє підписати угоду про асоціацію з ЄС уже навесні. З такою заявою виступив прем'єр-міністр України Бідзіна Іванішвілі. Про це він заявив під час візиту до Естонії. За словами політика, Євросоюз задоволений реформами та останніми парламентськими виборами у Грузії. Крім того, країни Заходу зможуть переконатися у відданості уряду демократичним цінностям ще раз після майбутніх президентських виборів. Вони відбудуться вже наступного місяця, 27 жовтня, після чого, як сподівається грузинський прем'єр, розпочнуться предметні переговори щодо угоди про асоціацію з ЄС, яка передбачає як запровадження зони вільної торгівлі, так і політичну інтеграцію з Євросоюзом. Досі Україна була єдиною з 6 країн Східного партнерства, яка сподівається у найближчому майбутньому підписати угоду про асоціацію з ЄС. Ну і далі у випуску постійна рубрика Юлії Куценко, присвячена європейському вибору України. Юлія, вітаємо. Тобі слово. Вітаю, колеги. До саміту у Вільнюсі Східного партнерства залишилося рівно 80 днів, менше, ніж 3 місяці. Ми продовжуємо досліджувати, в чому ж саме полягає угода про асоціацію, яка за останній рік стала начебто синонімом євроінтеграції. І водночас спостерігаємо, що з Росії лунає все більше і більше незадоволення тим, що Україна більш-менш рішуче, але принаймні активно йде до цієї угоди про асоціацію. Ухвалюються певні закони, українські політики роблять заяви з приводу своєї рішучості виконати усі зобов'язання Євросоюзу, нашої країни перед Євросоюзом щодо підписання до цієї угоди. Роз'яснити, чому ж саме Росія може бути настільки незадоволена, а вона, я нагадаю, погрожує тим, що угода про асоціацію позбавить Україну і економічного, і політичного суверенітету. Отже, роз'яснити нам усі ці можливі аспекти ми запросили відомого дипломата та міністра закордонних справ України 2007-2009 років Володимира Огриско. Володимир Святослав...
Станіславовичу, вибачте, перепрошую дуже. Дякую, що прийшли. І поясніть, будь ласка, чому Росія настільки активно і незадоволена виступає проти українських кроків до підписання угоди про асоціацію? Особливо останнім часом. Доброго вечора. Ви знаєте, це насправді питання, на яке в нормальному випадку дуже важко дати відповідь. Тому що міжнародне право передбачає, що кожна країна вільна в виборі своїх зовнішньополітичних пріоритетів і напрямку розвитку. Хоче країна вступати до НАТО, вона вступає до НАТО. Хоче вона вступати до Європейського Союзу, будь ласка. На превеликий жаль, ті тенденції, які ми спостерігаємо постійно в зовнішній політиці Росії, вони, ну, свідчать про те, що там ще не відмовилися від імперськості. Від того, що продовжують намагатися керувати всім тим, що було колись єдиним Радянським Союзом, і, власне, намагаються десь, можливо, і відновити оцей в бозі почивший Радянський Союз під якоюсь новою назвою і формою. Це, насправді, є грубим порушенням всіх можливих міжнародно-правових норм. От, ви знаєте, я взяв з собою на нашу зустріч меморандум про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. І тут чорним по білому написано, що Російська Федерація буде утримуватись від економічного тиску, спрямованого на те, щоб підкорити своїм власним інтересам здійснення Україною прав, притаманний її суверенітету, і таким чином отримати будь-які переваги. Коли це було оце підписано? Підписано в 94-му році. Це чинний документ на сьогодні. І якщо ми подивимося, що відбувається сьогодні в українсько-російських відносинах, то це прямо протилежне тому, що записано в цьому основоположному документі, який визначає наші стосунки. Те ж саме, до речі, записано в договорі про дружбу між Україною і Російською Федерацією. Слово в слово. Росія не повинна тиснути на Україну. А те, що ми бачимо протягом останніх днів, просто виходить за всі можливі рамки. Ну, от можна конкретно поговорити про їхні побоювання. Вони, наприклад, заявляють, наприклад, Сергій Глазів, який дуже активно виступає останніми тижнями, і от Дмитро Медведєв, про що ми щойно говорили, вони заявляють, що угода про асоціацію позбавить Україну суверенітету у вирішенні зовнішніх питань, а український бізнес та підприємства, наша вся економічна галузь втратить перед агресивною політикою чи агресивним наступом європейського бізнесу і європейських індустрій. От ви, як міністр закордонних справ, у ті роки, коли започатковувалась, тільки починались переговори про угоду про асоціацію, ви пам'ятаєте такі рядки про те, що Україна здає свої національні інтереси перед Євросоюзом? Ну, ви знаєте, можливо, там десь між рядками це записано? Ви знаєте, по-перше, ну чому так Російська Федерація хвилюється про інтереси України? Ну, перше зрозуміле питання. Ну, треба хвилюватися про свої інтереси, правда? Чому ж такий йде надзвичайно, ну, просто, ну, до рани прикладає, і так вони хочуть нам допомогти? Ну, тому в цьому вже перша фальш. Друга фальш полягає в тому, що насправді і пан Глазів, і всі ці проплачені так звані експерти роблять одну і ту саму річ. Вони намагаються втовкмачити в суспільну свідомість України, що, мовляв, Європейський Союз – це гірше, ніж Митний Союз. Але я от просто навожу часто такий простий приклад. Кажуть, що Греція дуже потерпає від економічної кризи, на грані дефолту і тому подібне, правда? Так от, у Греції зарплата в середньому в 5 разів вища, ніж в процвітаючій Росії. Так от, для нас питання, все-таки нам краще бути в ситуації дефолтної чи переддефолтної Греції, чи процвітаючої Росії? Зрозуміло. Ступінь розвитку економіки, суспільства, громадянського суспільства в Європейському Союзі, очевидно, вищий. І коли нас тягнуть і лякають, і кажуть, що там погано, це виглядає просто смішно. Знаєте, я пропрацював в Європі 10 років. І сам особисто бачив, як живе пересічний європейський громадянин. Так от, я дуже хотів би, щоб ми, українці, бодай через 10 років наблизилися до цього рівня. Бо російський рівень в цій, як кажуть, грі, ні на що не годиться.
Зрозуміло. Ви можете, наприклад, з вашої, знову ж таки, особистої точки зору сказати, які саме розділи угоди про асоціацію вам найбільше імпонують? Це вільніше пересування людей, чи преференції для економіки, чи реформування антикорупційні якісь? Пані, розумієте, от в чому проблема от нашої теперішньої ситуації? Насправді, мабуть, ні влада, ні опозиція, ні громадські організації так досі і не змогли практично показати, а в чому ж смисл і суть цієї угоди. Так от, на мою думку, вона полягає, смисл цієї угоди полягає в тому, що перед нами відкриються можливості. Бо знаєте, дехто думає так: о, дивіться, листопад місяць, ми підписали угоду, а завтра наступив комунізм. І все різко змінилося. Нічого не буде, ні. Угода – це тільки шанс для того, щоб ми почали змінювати свою систему. Щоб у нас не було оцієї тотальної корупції, щоб у нас були прозорі економічні відносини в бізнесі, щоб люди платили податки, але разом з тим їх не обкладали поборами і тому подібне. Ось, власне, про що йдеться. Щоб наше громадянське суспільство розвивалося, нам дається прекрасний шанс для самодосконалення. Є приклади поляків, словаків, чехів, угорців і ще багатьох інших країн, які подолали протягом, скажімо, 10-12 років оцей шлях, який перед нами сьогодні відкривається, і сьогодні живуть в нормальних умовах. Кращих, значно кращих, ніж те, що було до початку цього шляху. Тому, насправді, йдеться про глобальне, цілісне реформування нашої системи, а не очікування, що от манна небесна впаде нам з неба на землю. Такого не буде. Будемо працювати, навчимося реалізовувати можливості, будемо заробляти більше, будемо відповідним чином себе почувати краще. Зрозуміло. А тоді, можливо, ви скажете з вашого власного досвіду, на яких галузях українського життя, суспільного чи політичного, перш за все будуть позначатися ці реформи? Я так розумію, що угода про вільну торгівлю запрацює якнайперше. Так, мається на увазі, що з 1 січня наступного року окремі частини угоди почнуть працювати. Чому окремі? Тому що очевидно, що сьогоднішній рівень української економіки не можна порівняти з рівнем європейської економіки. І для того, щоб захистити щонайменше окремі галузі промисловості української, домовилися про те, що буде так званий перехідний період, який може тривати 2 роки, 3 роки, 5 років, 7 років. Тобто для того, щоб відповідна галузь могла нормально пережити процес трансформації, підготуватися і потім на рівних конкурувати. Але ж, власне, про це йдеться. Ми хочемо, щоб наша економіка стала конкурентно здатною, щоб вона не була пострадянською. Фактично нездатною для того, щоб вийти на нормальний цивілізований ринок. А зі Сходу нам кажуть: хлопці, до чого ви там будете мучитися з цим Євросоюзом? Ідіть до нас, давайте вашу напівживу, напівнезрозумілу яку продукцію. Нічого ми будемо, не треба. Нічого не треба реформувати, ніяких іспитів складати не потрібно. Ми і так вас приймемо і будемо в цьому, вибачте, болоті ще багато-багато років. Тобто, розумієте, один шлях – це шлях, який дає перспективу і дає шанси. А другий шлях такі перспективи і шанси просто закриває. І перетворює Україну знову Малоросію з генерал-губернатором, яким будуть керувати з Первопрестольної. Отже, власне, мова про це. Зрозуміло. Чи можу я вас запитати, що ви будете робити 29 листопада під завершення цього саміту? Ви будете святкувати, чи ви поїдете в Вільнюс, чи... Чи ви не вірите в те, що угода буде підписана? Я думаю, що як і всі ми українці, а нас, слава Богу, більше 45 чи 46 мільйонів, я буду радий від того, що ця подія завершиться успіхом. Тому що вона потрібна всім нам. І вчителям, і лікарям, і військовослужбовцям, всім-всім тим, хто створює національне багатство України. Тому що це, повторюю ще раз, шанс для нашого нормального майбутнього. Дякуємо дуже за цю розмову. Це був Володимир Агриско, міністр закордонних справ України 2007 та 2009 років. А ми будемо і надалі провести зворотній відлік до Вільнюського саміту Східного партнерства та до ймовірного, ми сподіваємося, підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Колеги. Дякуємо, Юлія. Ну а далі у випуску ми розкажемо про такі події.
наступайте на протести. Не визнаючи програшу на виборах, російський опозиціонер Олексій Навальний закликає москвичів вийти на Болотну площу. Ультиматум для Сирії. США назвали умову, за якою офіційний Дамаск не будуть бомбардувати. Башару Асаду дали тиждень на роздуми. В Амстердамі знайшли невідому картину Ван Гога. Захід сонця у Монмажурі роками лежав на горищі норвезького приватного колекціонера. У Москві відбулися вибори мера, і вже на ранок столична виборча комісія порахувала усі 100% бюлетенів. Виконувач обов'язків мера Москви Сергій Собянін набрав більш ніж 51% голосів виборців. А головний опозиційний кандидат Олексій Навальний – трохи більше як 27%. Утім, боротьба за Білокам'яну на цьому не завершилася. Навальний уже заявив, що не визнає результати і, відповідно, свого другого місця. Він закликає москвичів вийти на вулиці, щоб захистити свої голоси. Як сам стверджує, провладному кандидату Сергію Собяніну натягнули потрібну кількість голосів. За словами Навального, Собяніну приписали 2% задля того, щоб оголосити його переможцем вже після першого туру виборів. Навальний вважає підозрілим той факт, що явку виборців оголосили лише о 10-й годині наступного ранку. Опозиціонер закликав усіх, кого турбує доля Москви, прийти сьогодні на офіційний мітинг на Болотній площі. Зараз ми повинні зрозуміти, чи здатні захищати свої перемоги, написав Навальний. Ну і, власне, тему виборів мера Москви ми обговоримо з відомим політичним оглядачем Матвієм Ганапольським. Він з нами на прямому скайп-зв'язку. Матвій Юрійович, добрий вечір. Як ви можете оцінити результат виборів мера Москви? Наскільки чесними були вибори, по вашому мненню? Ну, предела честности нет, но думаю, судя по всему, судя по тому, что я видел, судя по всему, судя по тому, что докладывали те, кто наблюдал за этими выборами, это были первые нормальные выборы за 15 лет со времени путинских, начала путинских времен, и это были самые прозрачные выборы. Значит, я напомню, что фактически были устранены все те механизмы, которые позволяли власти раньше накручивать себе голоса, и были сделаны механизмы, которые позволяли бесконечному количеству наблюдателей находиться во время выборов, получать копии протоколов заверенные. Короче говоря, предела совершенству нет, но это были самые прозрачные и самые честные выборы за последние 15 лет. Скажите, а заявление Алексея Навального о том, что Собянину натянули 2% голосов, насколько они имеют под свою почву? Ну, вы знаете, это трудно сказать. Вот сейчас вы упоминали о том, что митинг собирается на Болотную, он действительно собирается, но мне кажется, что это заявление... Ну, политик всегда так должен говорить, поэтому Навальный так вынужден говорить. Не думаю, что натянули. Это мое личное мнение. Это больше эмоциональное заявление политика. Но сейчас уже появились вопросы. Да, они соберутся на Болотной. Да, они скажут, надо второй тур. Но что будет во время второго тура? И вот тут-то Навального подстерегает очень большая проблема. Дело в том, что он-то может во втором туре получить столько же, сколько он получил. Но дело в том, что в восприятии тех, кто не пришел голосовать именно за Собянина, а таких большинство, потому что те, кто должны были проголосовать за Навального, они как раз проголосовали. Вот собянинских было мало. Вот теперь собянинским скажут. Вот вы видите, что вытворяет этот человек? Вы видите, он хочет революции, вот он собрал митинг на Болотной, вот он призывает к неповиновению. И тогда получится результат второго тура 75% за Собянина, а Навального останется те же 27%. Я хочу сказать, что сейчас группа инициативных там наблюдателей предложила переговоры. Очень трудно, конечно, сказать, о чем может переговариваться радикал Навальный с штабом Собянина, но такое предложение есть. Во всяком случае, в любом случае, можно сказать, что это большая победа Навального, который стал федеральным политиком, и большая победа Собянина, имя которого обязательно запомнят, потому что именно его усилиями Навальный принял участие в выборах, и именно его усилиями прошли честные, на мой взгляд, нормальные выборы в Москве. Матвей Юрьевич, мы с вами говорим о том, что сегодня на Болотной площади собирается митинг в поддержку Навального. Скажите, насколько массовым он может быть? Не может ли это перерасти во всероссийские, скажем так, акции протеста? Нет, это исключено. Дело в том, что
Москва – это Москва. Здесь большое количество недовольных, которые сейчас придут и скажут, у нас украли победу. Что касается самой Российской Федерации, знаете, вот тут у нас появилась такая точка зрения, ее не очень хотят признавать. Ну, понимаете, все-таки Россия – это нормальная буржуазная страна. Если ты не увлекаешься политикой, если тебя не очень раздражает Путин, то у тебя есть зарубежный паспорт, какие-то источники дохода, возможность поехать за границу и не только в Турцию, возможность купить машину, может быть, даже когда-то заработать на квартиру. Поэтому нельзя сказать, что Россия падает в пропасть какую-то такую уж сильную. Понимаете, да, страна стагнирует, экономика идет вниз, но это не замечают люди, которым регулярно за счет нефтяных доходов повышают пенсию. Поэтому провинция, в хорошем смысле провинция, регионы, так скажем, как нужно их называть, с большой иронией смотрят на Москву. Они говорят, это знаете, у вас там, вы там с жиру беситесь, а у нас, в принципе, все нормально. Поэтому, безусловно, это ни во что не перерастет. И я даже, я вот честно вам скажу, зная Алексея Навального и зная ситуацию, я не понимаю, что будет сказано, кроме выкрика вот на этом собрании, которое сейчас будет на Болотной площади, что будет сказано, кроме фразы «У нас украли победу», это первая фраза, и вторая «Мы требуем пересчета голосов». Ну и, хочу сказать я, каждый политик хочет быть победителем. По всей видимости, молодой именно политик, потому что Навальный молодой политик, он делает первые шаги, это совсем другая история, это не блогер теперь он политик. По всей видимости, он должен понимать, что такое переговоры. У него еще большое политическое будущее. Спасибо, Матвій Юрійович. А нашим глядачам я нагадаю, що це був Матвій Ганапольський, з яким ми говорили про вибори мера Москви. Ультиматум для Дамаска. США назвали умову, за якою Сирія уникне нападу. Башар Асад повинен протягом тижня передати всю свою хімічну зброю під контроль міжнародної спільноти. Про це заявив державний секретар США Джон Керрі. Він закликав сирійського президента Башара Асада до переговорів і спільно з опозицією створити перехідний уряд. Тим часом Асад дав ексклюзивне інтерв'ю американському телебаченню. У ньому заявив, що за жодних обставин не міг застосувати хімічну зброю проти свого народу. Тому країни Заходу не знайдуть жодних доказів застосування Заріну урядовими військами. Проте сирійський президент визнав, він відчуває відповідальність за те, що сталося. Для закінчення конфлікту в Сирії потрібне політичне рішення. Там не може бути військового розв'язання конфлікту. У нас немає жодних ілюзій з цього приводу. Чи використовував уряд Сирії хімічну зброю, щоб убити сотні своїх громадян, як і раніше лишається темою для дебатів? Оскільки опозиція і режим президента Башара Асада лише вказують пальцями одне на одного. Поза тим, не вщухають суперечки про те, звідки Сирія отримувала сировину для хімічної зброї. Стало відомо, що кілька британських компаній постачали Дамаску фторид натрію, який використовують для виготовлення нейропаралітичного газу Заріну. А часом Україна виявилась втягнутою у скандал із постачанням зброї до Сирії. За твердженням «Вашингтон Пост», видання має докази того, що із закритого українського порту Октябрьськ, що поблизу Миколаєва, до Сирії регулярно курсували кораблі з невідомими вантажами. Українська компанія «Калбай Шипінг» зізналася, що торік один з її кораблів ходив до Сирії з вантажем, але більше жодних поставок до Сирії компанія не здійснювала. Невідому картину Ван Гога знайшли в Амстердамі вперше за 85 років. Полотно називається «Захід сонця» у Монмажурі. На ньому зображені дерева, кущі і небо у притаманній художнику манері. Як з'ясувалося, упродовж років картина лежала на горищі будинку норвезького приватного колекціонера. Чоловікові сказали, що це підробка, і він тільки нещодавно вирішив перевірити авторство роботи. У музеї Вінсента Ван Гога в Амстердамі картину впізнали по літерах, стилю і складу фарб. Це перше повнорозмірне полотно Ван Гога, яке знайшли з 1928 року. У Китаї кидатимуть до в'язниці за брехню в інтернеті. Такий закон уже набув чинності. Він передбачає кримінальну відповідальність за поширення у всесвітній мережі чуток і повідомлень, які не відповідають дійсності. І що більше поширення отримає в інтернеті така брехня, тим суворіше покарання очікує на дописувача.
Якщо ваше повідомлення отримало понад 500 репостів, вам може загрожувати до 3 років ув'язнення. Офіційний Пекін пояснює ухвалу закону реакцію на безвідповідальні чутки, які ширяться соціальними мережами і завдають шкоди життю відомих людей і чиновників. Китайські ж дисиденти вже назвали нововведення цензурою. І повертаємося до Києва. Комуністи не допускали журналістів на власні збори з міркувань безпеки. Про це сьогодні заявив лідер КПУ Петро Симоненко. Враховуючи, в яких умовах ми проводили цей захід і що постійно погрожують народу, затикаючи рота і не допускаючи проведення цих зборів, ми обмежили акредитацію і закрили її у четвер, розуміючи, що нам потрібно забезпечити порядок і безпеку учасників. Петро Симоненко, перший секретар ЦК КПУ. Вибір стадіону «Спартак» для проведення зборів був замовлений бажанням організаторів заощадити, зазначив Симоненко. Нагадаємо, учора на території цього стадіону відбулися збори громадян щодо всеукраїнського референдуму. На збори не пропустили не лише журналістів, але й судових виконавців, що прийшли з рішенням суду про заборону зібрання. Не треба прийти, розумієте? Не штовхай! Що ти мене штовхаєш, чувак? Не чіпайте мене. Не штовхай мене! Чекай, він мене штовхає! Що ти толкаєш маленького? Так, я народний депутат. Я препятствую мої діти. Чого вам не препятствую? От преса, камери тут немає. Не пройти нужно, у вас же... Ми виконуємо рішення суду. Ви мене препятствуєте, виконуємо рішення суду. Виконуємо рішення суду. Ви не порушуєте закон о статусі народного депутата України. Питання про реєстрацію ініціативної групи, затвердженої на цьому зібранні, буде вирішено на засіданні Центрвиборчкому. На цей час, зазначили у ЦВК, такі документи до них не надходили. До речі, гроші на проведення референдуму у держбюджеті не передбачені. Міліцейське свавілля в Запоріжжі. У ніч проти неділі був жорстоко побитий чоловік, який вимагав у міліції покарати банду рекетирів з місцевого управління по боротьбі з незаконним обігом наркотиків. Історія розпочалася ще місяць тому. У ніч проти 12 серпня група правоохоронців викрала і побила 3 підлітків, після чого з погрозами підкинути наркотики вимагала гроші. Дітей вдалося врятувати, але місцева міліція намагається зам'яти справу. Заднім числом вже звільнили представників місцевого управління по боротьбі з незаконним обігом наркотиків. А тепер з вимогами забрати заяви погрожують родині потерпілих. Так, близькі знайомі отця одного із тих дітей, за яких требували викуп. За 2 тижні до цього я отримав предупреждення. Дзвонив один, представився співробітником Жовтневого райвідділу розшуку, що якщо я не перестану розповсюджувати інформацію о діях працівників міліції, получу морозка трубою по голові або там щось інше мені підкинуть. Позавчора ночі ми приїхали в гості, я вивів собаку і мене здали. Перво вистрілили, а потім, коли я уклонився, підбіжали і кинули там в лицо камнем. Примерно познав одного із тих, хто знаходився в машині при событиях місячної давності. В этой банде был один работник БНОНа, 2 работника розыска и 1 работник БЭПа. Проще объясняю, тех милиционеров, которые тогда, посетители требовали выкуп за детей, их не задержали. Дело спускается на тормозах, руководству области невыгодно, чтобы это все освещалось. Протести під стінами «Укравтодору» за життя дітей і своє власне бояться мешканці сіл, прилеглих до траси Київ-Чоп. Вимагають зробити у їхніх населених пунктах пішохідні переходи і тротуари. Зробити це «Укравтодор» обіцяв ще напередодні Євро-2012, але досі жодних робіт у селах не проводили. Чому, знає наш колега Віталій Маргалик. Віталію, привіт, тобі слово. Привіт, колеги. За словами мешканців села Болярки Житомирської області, це одне з сіл, що поблизу траси Київ-Чоп, проблема полягає у відсутності освітлення, тротуарів та пішохідних переходах у населеному пункту. Саме ці люди виявилися найбільш активними і приїхали до Києва протестувати. Скаржаться, що не можуть дійти від дому до магазину, мусять виходити на трасу і ризикувати життям своїм та своїх дітей. Відтак деякі батьки навіть перестали пускати їх до школи. Я з села Болярка Житомирського району.
У мене троє дітей. Я змушена була віддати старшу дитину, навчатися в Житомирі і проживати в Житомирі, щоб вона взимку не ходила по цих тротуарах. Тому що взимку загортається снігом, траса прогортається, а тротуари не прогортуються, тому що там немає змоги їх прогортати. Цієї дороги ніхто не подумав про ті пішоход, про тих пішоходів, які мають ходити поруч. Ніхто не думає, їдучи за кермом автомобіля, як люди живуть, хати яких стоять поруч цієї дороги. У всіх бідах люди звинувачують «Укравтодор», який отримав від Європейського банку реконструкції та розвитку 500 мільйонів євро на облаштування до футбольного матчу траси «Київ-Чоп». Але цих коштів виявилося замало, аби бодай прокласти 2,5 кілометри доріжок в одному з сіл. Представник ЄБР напередодні визнав помилку проєкту, мовляв, не можна прокладати міжнародні траси через села, утім, людям від цього легше не стало. В результаті люди змушені йти по трасі, перелазити через відбійники. В інших селах на дорозі Київ-Чоп десь немає освітлення. Ну, я впевнена, що і в Болярці теж немає освітлення на трасі вночі. Власне, всі ДТП, більшість ДТП стаються вночі. До мітингувальників буквально за 10 хвилин після акції вийшов представник «Укравтодору». Його відразу до нього підійшли журналісти, взяли буквально в коло і спитали, чи правда те, що підприємство завинило підряднику гроші і скільки саме цих грошей. Він визнав, що дійсно це так, але всю провину поклав на місцеві та державні бюджети. Утім, пообіцяв, що буде в його силах, хто вирішить цю проблему, пропоную послухати. Я не думаю, що це питання, яке не можемо ми вирішити. Підряднику винні. Підряднику дійсно винні гроші? По співфінансуванню, так. Скільки? Скажіть, а взагалі існує проблема? Ну, ми питаємо, ще не відповідаємо. Якщо я не, можливо, десь яких там тисячах помилюся, біля 20 мільйонів гривень. А коли ви маєте вирішити? Коли ми маємо вирішити це питання? Питання недофінансування в цілому галузі, я думаю, що ви знаєте, яке в нас на сьогоднішній день. Тобто, як бачимо, коли чиновник збирається вирішити цю проблему, він не сказав, тож люди вже звернулися до президента та Кабміну з вимогою, аби ці питання були розв'язані принаймні до зими. Адже саме в цей час може бути хуртовина і взагалі буде дуже важко переходити дорогу і буде ще небезпечніше, колеги. Віталію, часу до зими аж замало, скажу я тобі. Скажи, будь ласка, а якщо чиновники не виконують вимог людей, то на що вони готові далі йти? Як крайній захід, вони зараз чекають реакції чиновників, президента та прем'єра і сподіваються, звісно, на допомогу журналістів. Якщо нічого не буде виконано, людям вже нема чого втрачати, вони готові перекривати дорогу і ту ж славну, звісно, трасу Київ-Чоп. Адже люди переконані, що насправді чиновники просто, грубо кажучи, розбазарили кошти, які їм дали міжнародні інституції. Як це, в принципі, часто буває, колеги. Дякуємо, Віталію. Це був наш колега Віталій Маргалик. Ну, а ми продовжуємо випуск. На 87-му місці від щастя. Саме такі позиції займає Україна серед інших країн світу. За почесне звання змагалися 156 країн. Найщасливіші люди живуть у Данії. На другому місці пощастило опинитися Норвегії. Третьому місцю в рейтингу можуть порадіти швейцарці. За даними торішніх досліджень, Україна перебувала на 91-й сходинці. Нині ж злетіла від щастя аж на 4 позиції. Археологічна сенсація на Луганщині. Місцеві археологи довели, що метал виплавляли в луганських степах понад 3,5 тисячі років тому. На території селища Кам'янка знайшли давнє поселення, яке відноситься до пізньої бронзової доби. Разом із залишками кількох десятків будівель археологи виявили металургійну майстерню. Також неподалік від поселення було знайдено залишки плавильних печей. Мастерская по литью изделий из бронзы, потому что в обнажении траншеи мы нашли литейную форму, половину литейной формы. С одной стороны негатив копья, с другой стороны негатив ножа. О
Організатори цьогорічного Гогольфесту відчинили двері першим відвідувачам. Ними стали репортери, котрі побачили репетиції спектаклю «Станція» за участі театру «Дах Дотерс». Режисер Стефан Рікордель готується до аванпрем'єри вистави сьогодні о 20-й вечора. Виступ відбудеться в Києві у приміщенні заводу поблизу станції метро «Видобичі». Офіційно фестиваль триватиме з 13 по 22 вересня, і цьогоріч у день відкриття і на вихідних буде платним. Такої театральної програми нігде ніколи не було. Да? Тобто це інтересніший русський, іспанський, венгерський театр, український, французький театр. Це от нігде. Прекрасна програма українського молодіжного шоу Кейса. Академічна програма музики, альтернативної музики. Образовательные проекты. Театр «Дах» – это фактически кристалл фестиваля, да? Откуда все рождается. Это и оргкомитет, это и физическая уборка пространства, это и репетиция, то, что сейчас происходит, спектакль Рикарделя, это и спектакль «Даха» будет, то есть это и «Даха Браха», и «Дах Дотерс», это все, это многое. Ну і далі наш випуск продовжить Василь Полотай із новинами спорту. Василю, скажи, будь ласка, останній матч для збірної України на Євробаскеті виявився вдалим? Сміливо можна назвати, що і матч виявився вдалим, і цей чемпіонат Європи в Словенії, який проводить наша збірна команда України, є, напевне, найкращим в історії нашої команди. Збірна України здобула четверту перемогу із п'яти можливих в першому груповому етапі. Цього разу наші хлопці, підопічні Майка Фрателло, змогли переграти команду Великобританії, і це дозволило нам пробитися до другого етапу розіграшу чемпіонату Європи з баскетболу. Туди також прийшла збірна команда Франції. Ми сьогодні перемогли Великобританію з рахунком 87-68. Вперше гратимемо у другому груповому етапі. І можна точно сказати, що своїх суперників в наступному секстеті дізнаємося остаточно по завершенні цього ігрового дня. І точно можна сказати, що серед них будуть команди Сербії та Латвії. От хто ще третій, буде поки незрозуміло. До чвертьфіналу з наступного раунду, вже тепер з другого групового, вийдуть 4 команди. Говоримо далі про українців. Хокейний клуб «Донбас» здобув свою другу перемогу поспіль, домашню, в новому сезоні континентальної хокейної ліги. Після перемоги в першому матчі над братиславським «Слованом» підопічні Андрія Назарова поклали на лопатки і представника тепер Чехії «Праський Лев». Поєдинок виявився дуже складним, адже по ходу зустрічі донечани поступалися своєму супернику 0-2, і тільки всередині другого періоду в більшості вдалося відзначитися Клею Вілсону. Шалений тиск на ворота чехів в третьому періоді призвів до ще одного голу. Вдало на добиванні зумів зіграти Ренді Робіта, легіонер команди «Донбас». До кінця основного часу українці мали купу можливостей, аби вирвати перемогу, однак зробити це вдалося тільки в овертаймі. Вдалий прохід вдався новачку команди Максиму Якуцені 3-2, і це друга перемога донечан. У нас в континентальній хокейній лізі у ці хвилини зараз розпочинає свій перший домашній поєдинок в новому сезоні. В історичному першому своєму сезоні у молодіжній хокейній лізі «Резерв Донбасу» команда «Молода гвардія». Нагадаю, що підопічні Олександра Годенюка здобули дві перемоги на виїзді. Тепер грають вдома проти команди «Алмаз» із Череповця. Ми підтримуємо команду і результат вам скажемо вже у випуску після 21-ї години. Останній цьогорічний розіграш турніру Grand Slam, відкритий чемпіонат США з тенісу, добігає свого кінця. Сьогодні вночі кульмінація, родзинка, вишенька на торті, назвіть це як хочете. Сьогодні в одиночному чоловічому розгляді у фіналі між собою зустрінуться перша та друга ракетки, відповідно, серб Новак Джокович та іспанець Рафаель Надаль. І це дуже буде цікавий поєдинок. А у жінок вже є відомий переможець, як і рік тому назад у фіналі US Open знову зійшлися американка Серена Уільямс та білорус Вікторія Азаренка. Не треба було бути оракулом, аби розуміти, хто буде фаворитом цього протистояння. І перша ракетка світу відразу почала захищати звання минулорічної переможниці чемпіонату США, взявши з ходу брейк. Однак Азаренка відповіла відразу тим же. І до 11-го гейму суперниці брали кожна свою подачу, аж поки Серена знову не зробила брейк і зрештою виграла сет 7-5.
Два брейки Уільямс в другій партії, здавалося, все розставили на свої місця. Однак Туда Заренка згадала, що вже в 13-му році вона двічі обігрувала свою суперницю. І білоруска зробила неймовірне. Відігравши рахунок, друга ракетка світу перевела гру в тайбрейк, котрий з боями, але виграла. Однак уже в третій партії американка перед рідною публікою вирішила не розслаблятися. 6-1 і Серена Уільямс вдруге поспіль виграє US Open. Це п'ятий успіх Серени Уільямс на US Open на кортах Нью-Йорка, другий поспіль, і загалом це 17-й в її професіональній кар'єрі виграний турнір серії Grand Slam. Не можу сказати, що я відчувала якийсь особливий тиск. Я просто знала, що хочу перемогти. Звичайно, мені хотілося оформити титул в двох сетах, але Вікторія – сильний суперник, в боротьбі з яким треба віддавати всю себе. Серця автолюбителів всього світу були прикуті цими вихідними до передмістя Мілану, до славнозвісної Монце, де відбувався черговий 12-й за ліком цьогорічний етап автоперегонів у класі «Формула-1» на легендарній трасі в Монці. В принципі, все було, скажімо так, зрозуміло ще з самого початку, адже і прогнозовано, і без сюрпризів, бо після суботньої кваліфікації основний фаворит німець Себастьян Феттель гарантував собі провідні позиції в гонці, взявши pole position. Пілот команди Red Bull Renault 6 зі старту втримав своє перше місце і почав відразу нарощувати свою перевагу, чим задовго до фінішу зняв питання щодо переможця етапу. Тож не дивно, що вся увага була прикута до боротьби за подіум між іншими учасниками. Ще зі старту представник Ferrari, іспанець Фернандо Алонсо, який стартував з п'ятої позиції, зумів проскочити по черзі своїх опонентів, в тому числі і іншого пілота Red Bull Марка Вебера. Ця дуель між іспанцем та австралійцем тривала до кінця гонки. Алонсо переграти себе на підстопі не дав і вміло захистив свою позицію до фінішу. Фернандо розмістився в турнірній таблиці між двома пілотами Renault Red Bull. Феттель здобув свою шосту перемогу в сезоні, укріпив своє лідерство в загальному заліку, тепер у триразового чемпіона світу 222 очка. Алонсо після цього етапу відстає від Феттеля вже на 53 очки, що досить критично. Льюіс Хеймлтон, котрий фінішував цього разу тільки дев'ятим, на третьому місці у загальному заліку. У нього 141 очко. У кубку конструкторів продовжує нарощувати перевагу над іншими стайнями Renault Red Bull. До кінця чемпіонату залишається 7 етапів. Через 2 тижні у нас відбудеться 13-й етап і пройде він у Сінгапурі. Ну що ж, на дану хвилину це все, що ми можемо сказати про спорт. Більше спорту у нас у вечірньому випуску після 21-ї години. Колеги, вам слово. Василю, дякуємо тобі. Ти знаєш, і тобі скажу, і Андрію скажу, що скоро буду плакати. Бо останні теплі дні на Україну насувається сезон дощів. Уже з наступних вихідних небо прорве від сильних опадів. А з наступного понеділка Україну захопить циклон з Балтики, який принесе з собою не лише дощі, а й холоди. Та до вікенду ще є час насолодитися бабиним літом. До кінця тижня природа потішить українців теплом і сонцем. Принаймні, так обіцяють в українському гідрометцентрі. В східній половині України до 15 вересня переважно без опадів, і денна температура буде досить висока для цього часу, плюс 23-28 градусів вище нуля. Ну, можна сказати, що це якби продовження періоду бабиного літа. В західній половині часом проходять короткочасні та помірні дощі. Ну, а на вихідні 14-15 вересня вплив південно-західного циклону пошириться практично на всю територію України. Не знаю, як ти, Наталю, але я довіряю тільки нашому власному гідрометцентру. Далі на каналі ТВАЙ «Погода» з Іринкою Коваль. Іро, привіт. Розкажи, що нас чекає сьогодні і завтра. Дякую вам, колеги, і тобі, Андрію, особливо. Ось воно, бабине літо сьогодні, яке ви так чекали та замовляли. По всій території України сьогодні тепло та сонячно, тому сподіваюся, вам сьогодні було легко йти на роботу. Адже без дощу сьогодні у всіх регіонах. Найтепліше, звісно, сьогодні на півдні. Там стовпчики термометрів піднялися до 25 тепла. На вечір 19 з плюсом, вночі до 14. Вітер західний до 10 метрів за секунду. Чорне море поки що тепле, тому можна купатися до 21, а Азовське – до 20 градусів.
На заході сьогодні увечері тепло до 21 з плюсом, вночі до 12, вітер північно-західний до 10 метрів за секунду. Схід також насолоджується теплом, увечері там до 18, вночі до 13, вітер північно-західний до 7 метрів за секунду. На півночі мінлива хмарність і до 19 тепла на вечір. Вночі сьогодні 11 і вітер також північно-західний до 10 метрів за секунду. У центрі сонячно і до 18 зараз. Вночі до 12 тепла, вітер західний до 5 метрів за секунду. У Києві сьогодні погода просто таки шепотіла, щоб погрітися під сонячним промінням і посидіти десь на дворі у парку. Зараз плюс 18, за нашими вікнами вітер із півночі до 2 метрів за секунду. Вночі сьогодні хмарно і до 14 тепла. Ви знаєте, я думала, гадала і сподівалася, що ось воно, нарешті, до жовтня буде тепло. Але, на жаль, вже сьогодні в день над Північним морем новий циклон, і він вже рухається на територію України. Завтра він буде тут, і синоптики вже обіцяють у деяких регіонах дощитиме. Але не сумуйте, я сподіваюся, з настроєм у вас все поки що гарно, адже сьогодні тепло, і будемо гадати, що він пройде мимо нас. Дякую, колеги. Іро, з настроєм поки що добре, але сподіваюся, що цей циклон пройде повз нас і все буде добре. Я помітив, що ваші прогнози дещо різняться. Фахівця і твій. Сподіваюсь, твій буде вдалим, ми наступні дні обов'язково побачимо це. Дякую за прогноз, дякуємо, що дивитесь нас. У нас наразі все. Читайте і дивіться наші новини на сайті tvi.ua. Ну, а інформаційний вечір на TVI продовжить програма «Окрема думка». А рівно о 20-й у цій студії для вас буде працювати Єгор Чечеринда з програмою «Сьогодні про головне». Обіцяємо цікавих гостей. Дякуємо, що довіряєте нам і до зустрічі о 21-й. Тримайтесь.